На Закарпатті запроваджують нову систему ефективного управління інфраструктурою області. Днями в приміщенні обласної державної адміністрації представили програмно-апаратний комплекс «Смарт Закарпаття». Взагалі цей проєкт – це геоінформаційна платформа, яку ми назвали «Смарт Закарпаття». Комплекс дозволяє працювати окремим фокус-групам по задачам і пріоритетам, що ставляться урядом України і президентом, а також нашим внутрішнім задачам або проблемним аспектам, які ми працюємо в рамках визначених функціоналом обласної державної адміністрації як виконавча влада. Запровадження нових технологій дозволить налагодити зворотній зв'язок між жителями області та адміністрацією, забезпечить збір і передачу даних представникам управління, а також підвищить ефективність роботи транспортної розв'язки, системи охорони здоров'я, промисловості та багато інших сфер життєдіяльності. Всі, хто працюють, це може бути і правоохоронці, і контролюючі органи, які працюють, як я сказав, працюють в рамках фокус-груп по конкретних питаннях. А інформація, яка наповнюється безпосередньо на базі цієї геоплатформи, це будь-які суб'єкти, починаючи від волонтерів, заявників, аплікантами цієї ж програми є, і в тому числі лікарні першої, другої хвилі, підрядники, які залучені або є переможниками тендерів на об'єкти великого будівництва. Джерелами для отримання необхідних даних слугуватимуть різноманітні датчики, сенсори та відеокамери. Технології, які використовуються для зниження рівня злочинності, дозволяють владі ефективно реагувати на загрози та контролювати дії працівників різних структур. На кожному об'єкті стоїть веб-камера. Представник підрядника вносить, відповідно, є оператор, там дуже проста система, він вносить дані щодо зміни або динаміки будівництва, щодо складнощів. Ми можемо зателефонувати йому безпосередньо з цієї платформи на мобільний телефон з камери, він може показати якусь проблемну ситуацію на самому будівництві, або на складі, або з будівельними матеріалами, які були доставлені, там якісні, неякісні. Ну, такі, не треба їхати за 200 кілометрів кудись там в Валовець або в Міжгір'я, прямий контакт, висока якість. Варто додати, програмно-апаратний комплекс «Смарт Закарпаття» – це не тільки набір характеристик, а перш за все – комфортніше життя громадян та відкритість діяльності місцевої влади. Принаймні, так зазначають у Закарпатській ОДА.